У першій школі Чернігова порожньо і тихо. Саме тут 10 лютого відбувається третій етап всеукраїнських учнівських олімпіад з німецької та французької мов. У цьому році участь в олімпіаді беруть лише дві чернігівські школи. Цього року беруть здебільшого учні 1-ї і 31-ї школи. На жаль, з області не приїхали діти. Да й взагалі така тенденція в області, вже дуже мало шкіл з французькою мовою. Учасників небагато. Скажімо, у кращому знанні французької змагаються 8 учнів. Завдання різноманітні та поділені на 4 тури. Перший тур, з чого ми починали, це тур аудіювання. Вони мають прослухати текст, який звучить французькою мовою двічі, і виконати 2 блоки завдань. Другий етап, який вони проходять, це писемне мовлення. Вони мають написати твір на запропоновану тему. Третій етап – вони виконують завдання з читання. Вони будуть мати 5 невеликих за обсягом текстів різного жанру – публіцистичні, художні, і мають дати відповіді на запропоновані питання. І останній тур, який очікує сьогодні наших учасників – це спілкування з членами журі. Організатори олімпіади кажуть, що знання іноземних мов у час, коли Україна утвердила свій європейський курс, надзвичайно важливе для всіх громадян, а особливо для молодого покоління. Знання іноземних мов для молоді, для учнів відкриває широкі перспективи долучення і до культурних, освітніх і соціальних надбань Європейського Союзу. Попри невелику кількість учасників, у минулому році Чернігівщина за результатами учнівських олімпіад посіла перше місце у всеукраїнському рейтингу з французької мови. Інтелектуальний потенціал в Чернігівській області величезний. Лише один приклад. В минулому році наша команда з французької мови, 6 учасників, здобула на національному етапі 6 дипломів, причому 3 дипломи першого ступеня, 2 дипломи другого ступеня і 1, відповідно, диплом третього ступеня. У січні-лютому учнівські олімпіади проводитимуться з 18 предметів.